є там, от, а є посадний між вами, бачиш там? О! Що це буде так? Ще один, диві, пішов, пішов на мілину. Все, заженіть його на мілину. Пішов далі туди, туди. О, так. Багато є. Не пускайте їх на глибочок. Є, кажи, що є. Бей! Так іду! Бей! Андрія, не забий! Не забий, Андрія! Заб'єш! Заб'єш, Андрія! Блядь, Андрія! Що ти? Це пиздец! Так іду! Лопал. Зайдите на нём. Пицаком по морде. За зябра бери. Як вони будуть сиділити? А це рева, дійсно. Ha ha ha!